Дмитре, я не згоден з вами про те, що сьогодні оцим енергетичним щитом керують дилетанти. Сьогодні українською енергетикою насправді керують вороги. Вороги українських робочих людей, української економіки і вороги української держави. Запуск в Україну російської і білоруської електрики в жовтні минулого року – це була продумана, спланована акція, мета якої – знищення української енергетичної незалежності. На превеликий жаль, ці люди – їхні прізвища відомі. І ці люди сиділи і продовжують сидіти в найвищих владних кабінетах. Один із ініціаторів цієї диверсії проти енергетичної незалежності України – слуга народу, президентська фракція Андрій Герус. У мене питання, як слуги народу можуть у народу, свого ж народу, забирати роботу і зарплату? Результати? Ви вже згадували, Добропілля вугілля зупинилося. 6 тисяч людей втратили роботу. Але це не лише 6 тисяч людей. Взяти суміжні підприємства, взяти членів сім'ї, а зважати на те, що Добропілля і Павлоградвугілля – це градообразуючі підприємства. Якщо наступного тижня зупиниться Павлоградвугілля, 30 тисяч людей, членами сім'ї – 100 тисяч людей, сам Павлоград – 130 тисяч людей, і який від цього живе, Терновка рядом, Першотравенськ рядом, і всі зупиняються. Західний Донбас, фактично, який жив завдяки Павлоградвугіллю, він перетворюється на депресивний регіон. За моєю інформацією, це ж відкриті джерела, в Павлоградвугілля було інвестовано мінімум 3 мільярди доларів, так чи ні? Скажіть мені, будь ласка, який інвестор прийде в Україну, коли вони бачать, що люди інвестують 3 мільярди доларів в підприємство, потім це підприємство адміністративними корупційними механізмами спеціально знищують? Подивіться, що зробила ця банда ворогів, яка керує сьогодні українською енергетикою. Раніше мріяли купити державне підприємство «Центренерго». Були західні інвестори, які готові були дати за нього мільярд, півтора мільярди доларів. Попробуйте сьогодні це «Центренерго» продати за 50 мільйонів доларів. Ви його не продасте. Тобто в результаті розрушили не лише вартість енергетики, а розрушили вартість країни. Яким чином можуть бути реалізовані ті плани, які декларуються про відновлення економіки, про нові робочі місця, обіцяють нам мільйон нових робочих місць. Треба отаке не бінокль узяти, щоб попробувати знайти хоч одне нове робоче місце, яке вони створили. Але водночас ми бачимо 350 тисяч українців минулого року через некомпетентність втратили роботу. Знецінені активи країни, мільйони людей залишаються без засобів до існування. Ви питали, чи достатньо призначення міністра. Я вважаю, це важливе питання, призначення міністра, щоб був керівник галузі, але недостатньо. Коли сьогодні уряд, влада бореться з дефолтом країни, щоб не було, дефолт в енергетиці вже наступив. Ситуація занадто глибоко зайшла в кризу. І призначення одного міністра питання не вирішиш. Я вважаю, має бути створено надзвичайний енергетичний штаб. Прем'єр-міністр повинен особисто очолити цей штаб. Щодня в режимі, в ручному режимі вирулювати ситуацію, яка надзвичайно складна. Має бути переобраний склад Національної комісії з питань енергетики. Тому що нинішній склад на чолі з головою комісії Валерієм Тарасюком, вони перетворились фунтами, які виконували політику знищення української енергетики. Головне, ми в 17-му році голосували за закон про ринок електроенергії. Цей закон повинен працювати. Ручне корупційне втручання у енергосистему, в енергоринок привело до чого? До того, що ми напередодні віялих відключень, 45% криз за неплатежів на енергоринку, тисячі-тисячі людей залишаються без роботи. Рішення уряду, рішення НКРЕКП про заборону російського імпорту, воно правильне, але воно дуже запізніле. Треба притягувати до відповідальності тих, хто позбавив українців роботи у цей надзвичайно складний час. Почули вас. 47% продукції гірничо-металургійного комплексу Україна постачає до Європи. 30% із них до Італії. Сьогодні італійський, зокрема, ринок європейський лише. І це величезна проблема. Ми можемо виготовляти, але куди її продавати? І тут ключове питання – це відновлення внутрішнього споживання, попиту. Треба прийняти закон, ми 3 роки за це боремося. Закон «Купуй українське, плати українцям». Так, пане, щоб на інфраструктурні проекти всередині країни йшли наша металургійна продукція, щоб забезпечити роботою наших людей. Є, зафіксували. Я хочу зараз питання Дмитру поставити. Дозвольте, я закінчу, коротко, будь ласка, це важливо. 30 секунд.
У 2019 році Україна поставила антирекорд. Найнижчий за роки незалежності обсяг виплавленої сталі – 21 мільйон тонн. Для порівняння, в 2008 році це було 43 мільйони тонн. І замість того, щоб підтримати наш гірничо-металургійний комплекс, де працює 200 тисяч людей, а суміжними підприємствами це під мільйон, що робить нинішня влада? Піднімають податки, піднімають тарифи на залізничні перевезення, навіть пріоритет дають не нашим товарам, а, наприклад, росіянам, коли вони перевозять свої товари. Все, я вам дякую. Тому в нинішніх умовах ключове завдання для відновлення, для розвитку гірничо-металургійного комплексу – мораторій на підвищення будь-яких товарів, будь-яких податків. Раз. Друге – кредитування для нашого бізнесу. Третє – повертати їм хоча б зароблений ПДВ, який їм перестали платити в автоматичному режимі і вимивають обігові кошти. Податкові оці навантаження повинні бути зменшені. Пане Олеже, ну, ключове, ви не залишаєте часу іншим спікерам. Ключове – у внутрішній ринок, щоб ішла наша металургійна продукція, щоб всі товари – вагони, поїзда, дороги – все робили з українським металургійним.